Сьогодні ми поговоримо про learning to learn, такий є концепт в machine learning, який досить трендовий зараз, це meta-learning, тобто коли ми навчаємо наші моделі навчатися. Це досить така буквальна штука, тобто ми робимо, намагаємося робити такі моделі, які б могли навчатися, якось змінюватися, адаптуватися під середовище, або їм, наприклад, треба було зробити всього там один-два навчальних там кроки раді по СГД, наприклад, для того, щоб навчитися робити зовсім нову задачу. Це буде більш introductory lecture, тобто я не буду розбирати пейпери, які ми тут розглядаємо дуже детально, не буде там якихось сильних формул, буде в основному прям intuition і основні напрями, які є, і деякі формули. Але почнемо з того, чого насправді навіщо цей meta-learning і чому мережі, які зараз працюють, те, що ми трошки почали обговорювати, чому які проблеми у deep learning. У 95-му році якийсь чувак, Фестер, професор Cognitive Science у University of Oregon, сказав, що розпізнавання символів – це задача, яка буде включати в себе всі майже челенджі, які взагалі є при створенні AI. Зараз майже кожен, хто займається deep learning, особливо computer vision, думає про міст, який, типу, ну дуже вирішена задача. Зараз тест ерор на останніх архітектурах менше 0,2%, при тому, що людський перформанс 2% ерор. Там є досить складні кейси. Але тут ми маємо, ну, прямо такі цифри, які кажуть, що deep learning прям краще, ніж людина. Причому це може бути навіть на більш складних даних, наприклад, ImageNet, тобто на картинках зараз середній average human performance 5,1%, це Андрій Карпатий, відповідав на задачі ImageNet, і тестер на останніх архітектурах менше 4%, то 5 скор. Але ми бачимо, що тут насправді є одна такий момент, який можна побачити в розмірах датасетів. Для того, щоб машина навчилася розпізнавати міст, їй потрібно отримати буквально 60 тисяч картинок через неї пройти. На кожен клас там по 6 тисяч картинок. В ImageNet це число ще більше. Уявіть, для того, щоб вам вивчити якийсь простий концепт, наприклад, як розпізнавати літеру чи символ, довелось би прочитати книжку на 60 тисяч сторінок. І при цьому ви все ще ви так собі в цьому, якщо там цю цифру трошки по-іншому намалюють. А людині для цього достатньо там може подивитися якусь абетку на 30 сторінок, і там будуть такі дуже складні концепти. І тут ми приходимо до того, чому саме які штуки людина може робити набагато краще, і чому deep learning дуже далеко ще до цього. Це, до речі, фотка, 3D-реконструкція кори головного мозку людини. Ось. І перше, що є у людей, це дуже гарний фічер-екстрактор, чи якщо можна так назвати. Тобто люди, вони вчать не просто паттерни, якісь там палочки чи пікселі, вони вчать концепти. Можемо провести таку невеличку гру. Тобто, скажіть мені, що це за цифра? Хто може приділити? 4. В чорній лекції було поважче. Там нам в чорній лекції сказали, що люди от вміють краще розпізнавати деякі образи. От скажіть, наприклад, що тут зображено. Всі такі. Ніхто не може відповісти. Ні, хтось там сказав. Це був адверсерія лекція. Ми зараз будемо 60 тисяч слайдів проходити, щоб запам'ятати. Окей, попередню цифру, моделька на місці розпізнала. А цю цифру ви можете розпізнати? Так. А цю? Так. А це? Це змія. Змія. А це? Жираф. А це ні, це можливо сім. Це сім. І це одночасно жираф. Тобто ми якимось чином вивчили цей концепт настільки глибоко, що ми бачимо тут його. Хоча, ну, це можна сказати, це якась є жираф. Тут нема якихось конкретних під жираф, там якась текстура. А якщо навіть тут замалювати це якимись іншими кольорами, я думаю, що більшість все одно сказали, що це жираф. Це перша штука, тобто людина може навчати концепт, якусь більш глибоку річ, ніж просто патерни в вигляді якихось там палочок. Друга штука – це те, що ми можемо дуже flexible навчатися. Якщо ми вивчили якийсь один концепт, ми можемо робити з ним багато різних задач. Наприклад, ми побачили один раз цю штуку, Segway, і для одної картинки достатньо, щоб навчитися його відрізняти від інших класів об'єктів.
нам не потрібно бачити там 100 тисяч, щоб навчитись зрозуміти, що це така штука. Нам не потрібно бачити, щоб ми могли генерувати з цієї одної картинки нові екземпли. Ми можемо, в принципі, уявити собі, як може виглядати ще сівей, там щось, що можна перемістити. Ми можемо розбити його на якісь частини, які, ми здається, з яких воно складається, хоча б приблизно. Це вже мінімум три задачі: classification, generation new examples, і отут це parsing in some частини. І ми можемо робити, поєднувати концепти, які ми знаємо, і придумувати, який результат, в принципі, може вийти. Ось. Третя частина — це те, що ми дійсно дуже швидко навчаємося, і нам потрібно буквально, ну, от те, що я вже казав, один-два семпли для того, щоб зрозуміти. Якщо попередні семпли з цифрами чи там, наприклад, гіроскутерами, ви, скоріше за все, бачили в житті, можна сказати, що у вас була якась велика база даних. Можна провести ще один такий міні-експеримент. Ці символи ви, скоріше за все, ніколи не бачили. Я їх просто рандомно намалював. Але я думаю, що кожен справиться з задачею класифікувати ці семпли. Буквально, прошу, вам знадобилось для цього один результат. Для того, щоб зробити цю класифікацію. Приблизно такий сам експеримент зробили чуваки з... Ну, нам важче, нам для закріплення треба їх повторювати. Нам потрібно повторювати, щоб ми, можливо, запам'ятали якісь конкретні назву, наприклад, що це, наприклад, один, чи в нього є якісь ім'я. Тобто в нас є проблеми, можливо, там з пам'яттю, але в нас нема проблеми в тому, що ми, в принципі, розрізнимо, що це не те саме, що це інше. Ось. І приблизно такий сам експеримент провели чуваки в 2016 році. Вони створили датасет, на якому зараз тренуються всі моделі, які займаються металюрингом. Це Omniglot Dataset. Там це як реверс міста. Там 1623 класи різних отаких от рандомних символів. І на кожен схоже клас на 20 картинок всього лише. Ага, прикольно. Ось, це такий міст для металюрингу, для ваншоторингу, коли ми навчаємось одної чи там з двох картинок. На ньому проводяться всі бенчмарки, всі експерименти в цій сфері. Далі, в принципі, те, що ми будемо розглядати, буде на результатах по Omniglotu. В тому числі. Ще раз нагадай, скільки класів? 1623. І в кожному класі? 20 картин. 20 картин. 16 тисяч малюнків малював. Це таке трохи загальне питання. Ти говориш, що типу, там, ми можемо там зорієнтовувати там, буквально з одного прикладу, там, що дуже швидко там, щось там вчитися робити, але наскільки коректно порівнювати людину, яка вже там, ну, який має досить великий якийсь там досвід з свого народження, і навіть ми ж якби народжуємося, ми якби вже щось там вміємо, хоча якби так дуже примітивно. Ось, і модель, яка там типу ініціюється там типу рандомно і фактично там ніякого знання в собі не містить. Ну, звичайно, насправді були навіть такі пейпери, де розглядалося те, що, наприклад, трейнити RL-агентів і порівнювати їх перформанс на іграх — це некоректно, бо, наприклад, люди, вони розуміли до того, як почали грати ігри, якісь прості концепти, наприклад, що от якщо ти йдеш в полі і на тебе йде якась фігурка, скоріше за все, це якийсь ворог. А в машини такого нема. Але насправді тут є один із концептів — це learning initialization, коли ми саме навчаємо наші моделі вивчати гарну ініціалізацію, з якої він може потім навчатися. Тобто, насправді, якщо відповідати на питання, ну, в цьому є певна некоректність, якщо так конкретно до цього підходити. Але в ідеалі ми ж якби намагаємося все ж таки створювати машини, які б могли навчатися і думати приблизно як ми, чи наближено до нас. Тому ми можемо видавати їм, ну, такі як requirements, що ми хотіли б, щоб вони робили приблизно як ми. В принципі, я думаю, що якщо ми візьмемо там дитину, яка тільки народилась, то вона теж зможе відрізняти там базові концепти. Вона відрізнить, де кубики лежать, де там шарики. Після повного навчання, мабуть. Ну, після певного віку ж хоча вона. Я думаю, що вона може не зможе їх якось назвати, але я думаю, що вона зможе відрізнити, що це не одне те саме. Ну, так. Ось. На даний момент в металюрингу є три таких основні approach, які підходи. По ним є прям ціла купа статей по кожному, це купа різних варіантів архітектур, ми розберемо тільки деякі. Перше — це, ну, можна назвати як рекурентні моделі. Тобто в них основна фішка — це те, що в нас є якась пам'ять, є якийсь attention і попередній experience. Ми запам'ятовуємо наш попередній experience, і за допомогою нього ми дивимося на наш світ, дивимося, приймаємо рішення і змінюємо нашу поведінку, нашу стратегію. Metric learning — це підхід, коли ми намагаємося якби створити якийсь крутий фічер-екстрактор, такий, щоб ми
от витягували якісь такі концепти. Тобто ми хочемо знаходити таку репрезентацію даних, щоб вона допомагала нам швидко захоплювати нові картинки. Наприклад, ну, тут це типові задачі one-shot learning, в metric learning це коли нам потрібно з одного-двох картинок зробити представлення якогось класу. У нас буде тут пейпер, який трошки поговоримо, який реалізує цю ідею. І Learning Initialization – це один з найновіших таких підходів. Це він заключається якраз в тому, що ми намагаємося знайти таку ініціалізацію даних, з якої нам потрібно буде зробити всього лише там один-два кроки там навчання для того, щоб вивчити абсолютно нову задачу. І в принципі, в якомусь сенсі, я думаю, що багато людей, які працювали з діплернингом, трошки робили цю штуку, якщо це так можна назвати. Трансфер лернінг, коли ми беремо ваги в ImageNet, наприклад, для нашої задачі, і дотреновуємо їх. Можна сказати, що те, що вона навчалась на ImageNet, це був металернінг. Тобто вона вивчала, в принципі, якісь фічі світу, а далі їй потрібно трошки звузитись до задачі, яку конкретно ми вирішуємо. Ось. А ти розглянеш зараз метрик лернінг тільки чи ще? Ні, всі. По кожному буде по одній статті. Окей. По кожному з тих буде по одній статті. Так, зараз є якісь питання? І в Recurrent Models що саме передається між моделями? Передається секвенси. Насправді там все налаштовано на секвенсах, але навіть якщо ти тренуєш класифікатор, ти можеш передати всі свої дані як якийсь секвенс картинок. Там в них, ну я трошки далі розкажу про те, якщо просто далі це тоді. Окей, перша стаття це від DeepMind, One-Shot Learning with Memory-Augmented Neural Networks. Це відноситься до цього рекуретного підходу. І в основному це вся ця стаття, це просто трошки покращений Neural Turing Machine, про який ми трошки поговоримо, бо я так розумію, хто знає, що таке Neural Turing Machine? Ті, хто працює зі секвенсами. Собственно, основний концепт – це наявність пам'яті. Ідея в тому, що якщо в нас є якась екстерна пам'ять, яку ми можемо писати і читати з неї, то ми можемо, в принципі, таким чином краще навчатися, і навчатися навіть з дуже маленькою кількістю даних. Це головна ідея таких штук. У нас є якась матриця, яка представляє собі пам'ять. Кожний вектор, кожен ряд – це якийсь спогад, якийсь певний об'єкт репрезентується. І ми можемо туди писати якісь дані в кожного із рядків, і можемо їх читати. Відбувається зчитування таким чином. У нас є якийсь контролер, який зазвичай це якась RNN-ка, яка може оброблювати секвенс. Вона витягує з секвенса якісь фічі і далі намагається матчити, вона шукає по всій memory matrix, які з спогадів найбільш схожі. Наприклад, тут такий приклад, що от вам дзвонить телефон, і ви чуєте голос, і ви зараз не можете точно сказати, це дзвонить ваш там старший брат чи там, наприклад, ваш співробітник. І ви там здається, що цей голос на 0,7 схожий на вашого брата і на 0,3 схожий на вашого співробітника. Ви берете всі спогади, які у вас були про голоси ваших там друзів, і множите їх, рахуєте косин сімілярити між кожним, між вашим вхідним вектором, те, що ви тільки що почули, і всією матрицею. Потім ви це все софтмаксите і отримаєте такі як read weights, які ви потім множите ваш вектор. І отримуєте таким чином інформацію про те, що ну, це на 0,3 був ваш колега, на 0,7 це був ваш брат, і найбільше за все це виявилось схожим на вашого там, не знаю, кузена. Тобто у нас рядки це якраз і будуть люди? Так, кожен рядок це об'єкт, це якась дані якісь, правильно? Це якийсь спогад. Ну так, приблизно. Тобто, по суті, це якісь векторні представлення даних. Ну але скільки у нас, наскільки великий датасет, стільки буде і рядків? Ні. Ти обираєш розмір матриці насправді, тобто це як гіперпараметри, які ти підбираєш, і залежно від того, ну тобто, якщо ти вибереш матрицю розміром датасет, то вона просто може запам'ятати, звичайно, ну, захардкодити буквально всі ітеми. Але ідея в тому, що матриця обмежена, і вона може запам'ятовувати тільки на якісь асоціативні штуки. Тобто вона не запам'ятає, не може замамайзити весь датасет, а тільки як якісь ембеддинги, які можна загально прийняти. Ну я розумію, тобто вона, значить, виходить, кластеризується у нас датасет, ні? Ну, можна сказати, що в якомусь сенсі так. Тобто, ну,
виділяє, воно ще й робить операцію запису. І там це дуже схоже на те, як це працює в OSTM-ах. Є erase vector, який вирішує, яку інформацію залишити, яку інформацію стерти, і та інформація, що ми хочемо дописати. І таким чином формується ця матриця. Тобто кожен раз насправді ми робимо зчитування, ми читаємо всю матрицю і по ній всі ми читаємо косін similarity до кожного з відомів, до всіх. І отримали ось такі от ваги. А як саме заповнюється, на сенсі, от контролер у нас це рекурентка, потім якась LSTM-ка, а заповнюється матриця у нас перед, виходить, навчання? Типу, перед я тим, як так ми розумію, контролер. Що матриця якось ініціалізується, може і типу, рандомно. Тобто це матриця, по суті, як ваги, в якому сенсі. Типу, це дуже схоже на attention, але як бути, у нас, якби цей attention він не залежить від там якогось поточного інпуту, а він якби безумовний, тобто він якби так, загальний тип для всіх, ну, для всіх ходів. Ну, але ми по-любому маємо якось екстрагувати типу інформацію з датасету, щоб потім ну, тобто, її заповнити. Ідея, я так розумію, в тому, що твоя модель виконує там якийсь таск, і вона може користуватися цією пам'яттю для того, щоб вирішувати цей таск краще. Ну так, так. Ідею розумію, я просто не розумію, як саме ми заповнюємо, чи це перед типу навчання, вона, чи вона навчається. Це вона під час, тобто процесі це навчання. Ваги, ну це в суті як ще одні параметричні ваги, які окремо можна сказати вважають. І кожен раз, коли ти читаєш і ну, пишеш в неї, ти по суті їх ну, параметриш. Тобто в результаті навчання ти маєш їх в тебе в матрицю. Ну, твоя модель має навчитися записувати в пам'ять тільки те, що буде найбільш інформативно. А як ми її спонукаємо просто лосом, щоб вона зробила? Так, по суті так. Тобто далі вона навчається, звичайно, через backpropagation, через лос, тобто ми рахуємо лос, якщо це задача класифікації, наприклад. І просто backpropagate-емо і навчається, по суті, і модель, яка контролер, ну, хоча вона може бути, в принципі, статична. І навчається сама матриця, навчається оці ваги, тобто ми розуміємо, яку саме інформацію нам найкраще запам'ятовувати, щоб отримувати найкращу репрезентацію. Тобто, які там, ну якщо це порівняти з голосом, то який там тон чи щось таке, запам'ятати нам, щоб краще відрізняти одну людину від іншої. Круто. Після кожного кроку ми оновлюємо коефіцієнт всієї матриці чи якогось одного рядка, тому що факту ми шукаємо рядок, який найближче. Все разом оновлюється, якщо ми пишемо, то оновлюється все разом. Мінімум в Turing Machine. Слухайте, таке питання, ця операція, це ж фактично як типу assignment, правильно? То воно не, типу, воно якби, воно саме перезаписується. Ну так, по суті так, воно перезаписується. Це ж буде якби, це ж буде недиференційовано. Ні, чому? Тут же виходить операція не просто ми там звертаємось до індексу, ми робимо перемноження з векторів, ну тобто тут йде ваги, і наша матриця як параметр, ми просто робимо від неї віднімання. Тобто ми не робимо там запит до там такої-то row матриці і туди записати. Ми якби множимо на неї як цілісний цей як на окремий об'єкт, от на як на всю матрицю, по суті. І Neural Turing Machine це завжди оця матриця, з якою ми потім будемо порівнювати output саме якоїсь моделі, правильно? З мого контролера. Це така сама конструкція. Ну от по суті, ось так воно виглядає, якщо загально представити. Тобто в нас є якийсь інпут, він потрапляє в контролер, контролер може писати в меморі і читати з неї. І він дає якийсь output постійно. Окей, понятно. Ось, по суті, на цій всій концепції побудована із ця Memory-Augmented Network. Вони, по суті, беруть ту ж саму Neural Turing Machine, але додають до неї трошки фіч. Фічі заключаються в тому, що контролер — це LSTM завжди. Якщо там ось тут от є ще коефіцієнти B, які може ну, якби або збільшити, або зменшити значення. Він це теж параметр, який навчається. То в Memory Augmented Networks вони прибрали цей коефіцієнт B. Чому? Не знаю, бо ні в статті, ні в ніяких описах написано, що типу, ну. Чомусь автори прибрали, але вони ніде цього не пояснюють, і воно працює. Приблизно така штука. І те, що вони прикольно зробили, це вони зробили алгоритм Least Recently Used Access, тобто вони ще враховують, коли вони читають пам'ять і записують пам'ять, вони враховують ще, коли вона була записана. Тобто, ну, якщо це
нові спогади, якісь, тільки що це було секрет, то він буде мати більше значення. І в них трошки незвичайний сеттінг. Тобто він гірше запам'ятовується, виходить? Ні, вони просто пам'ятають, наприклад, не тільки, ну, не просто спогади як локальні, вони ще пам'ятають, намагаються пам'ятати ще, як вони в часі розподілені. Ага. Тобто, як long-short memory. Да. І те, що в них особливо в постановці задачі, це в них секвенс приходить, зазвичай, як і для класифікації X, Y, тобто, сама там картинка чи щось, і її лейбл, а зараз іде дата наша, і після і поруч із нею не йде її лейбл, а йде лейбл попередньої картинки. Да, таким чином вони змушують мережу вивчити, зберігати в пам'яті репрезентацію попередньої картинки, поки вона не отримує на наступному кроці відповідь. Так, а як це хіба її не херить? Ні, вони потім пропагетять оцю всю штуку. І, тобто, я думаю, що це враховано в осі, чесно. Я не розбирав. У нас класифікація на кожному з блоків відбувається, правильно? Ні, виходить, що в тебе один секвенс, тренування розбивається на такі епізоди. Один секвенс — це як один, елемент по хвилі. Окей, понятно. Тобто для цього елемента. Там дуже, зараз будуть результати. Це порівняння з Наомні-Глоді, з LSTM-ом і з оцією Memory-Augmented Network. І от бачите, тут епізоди, 5 random classes на епізод. Якщо пам'ятаєте, в Омні-Глоді 1623 класи, але на них не навчають на всіх 1023, як таку окрему сітку. Вони семплюють по цим епізодам, тобто у тебе під час тренування буде там N таких епізодів. Для кожного епізоду ти ставиш задачу розрізняти, наприклад, 5 класів чи 15 класів. І воно робить всередині цього епізоду трейн тільки на цих 15 класів. То воно не робить, не може предиктити інші. І входить, що вона може зробити там дуже багато, там 10 тисяч епізодів, і перебрати так, в принципі, весь датасет, але вона не буде заточена під якісь там конкретні 15 класів. Тобто ми на кожній ітерації ми вчимо на 15 епізодах і на тих самих постоянно. Ми не додаємо на. Так. Але і вона не забуває про попередні класи, коли навчається мене. Потім якби дотримує, правильно? В тому і суть, якби і суть то, що вона може це запам'ятати. І виходить, що от ми робимо ці, оцей епізод, це як, це щось схоже на батч, це як менша частина ітерацій. То в одній ітерації може бути багато епізодів, тобто, якого ми приходимо через весь датасет, але ми не передаємо зразу на весь датасет, ми на кожному цьому епізоді віддаємо тільки якийсь рандомний, зазвичай, сет класів, які від епізоду до епізоду шафлюються, звичайно, щоб вона не навчилася, наприклад, тут просто підхватувати там наступний лейбл з секвенса. І щоб вона не замапилась, не заверфітилась на конкретних даних, тому ми ще кожен раз шафлюємо лейбл. Ага. А я не зрозумів, яка ціль, кидати саме малий по 16 максимум? Це і ідея такого, як мета-лернінгу, тобто, що вона навчається швидко навчатися. Тобто, вона не вчить та розрізняти ці 1623 класи там зразу, а вона якби бачить її, вона отримує нову інформацію, яку я ніколи не бачу. Mm-hmm. 5 нових класів, і вона повинна швидко цих 5 нових класів вивчити, які вона цього не бачила. І так кожну ітерацію. Кожну ітерацію вона бачить нову інформацію, яку вона має вивчити. Це бенчмарки порівняно з Human, то навіть видно, що Human трошки гірше на цих числах. Але, в принципі, Omnibot це, я думаю, що складний датасет. А Instance — це оцей батч з класів? Що? І що таке Instance? Це протвіцент спринг. Так, це, по суті, якесь середнє значення по кожному з цих епізодів. Тобто, на кінець навчання ми маємо, то, наприклад, ось ці second sort — це, скільки ми передавали картинок. Це однієї картинки, це ще дві картинки було в трейн-сеті якби для одного епізоду. Це 3, 4, 5, 10. Ага, це по 10 картинок для кожного з 16 класів? Так, зазвичай беруть по 5 класів, або ще 5, 15, приблизно так беруть. А є ж таблиця, по епізодам саме? Що перший епізод, воно погано гадає, а потім швидше? Ось. Точно. А чому там такий буст стається після
Ну от якось воно. Ну воно, мабуть, пам'ять нормально оптимально заповнюється на тому моменту. Можливо, можливо, і пам'ять заповнюється, до речі, гарна гіпотеза. Я думаю, що щось таке відбувається, і вона потім починає вже дуже гарно перформувати. Мабуть, якщо брати більше класів, там на 16 і 32, то ця штука, мабуть, ще далі зайде. Там буде не 30 тисяч епізодів, а 150, наприклад. І, мабуть, від розміру пам'яті теж залежить цей хайп. Так, да, від розміру пам'яті, бо в пейпері по Memory-Augmented не також збільшило трошки розмір пам'яті, воно там зникалося, але я думаю, що це... Насправді, ось ці підходи з рекуррентними такими мережами, вони, ну, як на мене, не дуже прикольні. Тобто, вони зазвичай мають гірший перформанс, і, ну, сама по собі ідея з пам'яті, вона цікава. Далі ми розглянемо, що буде трошки, як на мене, більш прикольні ідеї, як робити такий one-shot learning. Ще питання, чому там епізодів більше, ніж кількість класів? Значно більше. Ми подаємо якісь класи потім знову? Чи що? Ні, ну можна сказати, що там, напевно, було декілька цих... Це ж ітерації, типу. Ітерації Правильно. Навчання, тобто, да, я думаю, ну, це як пройшла перша епоха, і потім задали знову. Угу. Але просто лейбли зашахували, наприклад, по-іншому. Тобто, так, да, ну на якомусь етапі воно пройшло, побачило вже весь дитинство. Декілька разів кожен. Воно декілька разів бачить кожен клас. Ну, але потім там шафить. Врешті-решт, так, я думаю, так. Да, але потім воно шафить. А чи немає такого дійсно, що там, де вже 30 тисяч, що хайп цей починається, що може воно вже перебрало всі варіанти? Ну, хоча ладно, там скільки, 1600 класів, навряд чи воно перебрало всі варіанти. Я думаю, що в такому випадку і ось я би з цим впорався. Якби ну, да, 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 згодно. Якби там була якась верфі. Окей, класно. Друга штука, це друга стаття, вона, як у мене більш ідея трошки більш проста, це прототип Reptile Networks, вони відносяться до Metric Learning. Це досить нова стаття, ну, 2017 року, університет Торонто. Коротше, основна ідея в тому, що ми хочемо навчити нашу модель такому, ну, вона прив'язана до конкретної задачі. Ми хочемо навчити нашу модель такому якомусь metric space, в якому ми зможемо швидко знаходити, як би так сказати, ембеддінги кластера, якщо, ну, краще показати на прикладі. Тобто, якщо у нас є задача, наприклад, класифікація там, з двох-трьох картинок, то задача нашої моделі – це з одної-двох-трьох картинок навчитися створювати якийсь такий ембеддінг, такий кластер, який буде знаходитись в якомусь метрик просторі таким чином, що всі імейджі, які будуть проходити через наш фічер ексарх, через нашу модель, будуть десь поряд з ним. Тобто це якась така, як щось середнє між кластеризацією і nearest neighbor. Тобто ми хочемо знайти такого ідеального, це ідеальний центроїд, ідеального сусіда, від якого всі на якійсь відстані поруч будуть знаходитися до твого класу. І ми хочемо змусити нашу модель підбирати такі ембеддінги, щоб класи, які ну, мають однакову семантику, були поруч із цим центроїдом, а класи, які інші, були десь подалі. Наприклад, на цьому омніглоті візуалізація потісні. Тобто ми маємо ось такі класи. Оці ті, що великі чорним виділені, це центроїди. Це саме те, що називається в цій статті прототипи. Це такі ембеддінги, які мають максимально генералізувати цей клас. І от бачимо, що в основному вони знаходяться, ну, їх представники цього класу знаходяться досить швидко. Червоним виділені деякі аутлайери, але, в принципі, вони, теж можна сказати, якось схожі на те, поруч чим вони лежать. А ми можемо задавати кількість центроїдів? Ну, кількість класів. Тобто це задача така дуже фіксована. Тобто, якщо в тебе є конкретний там датасет, ти знаєш, там кількість класів, вона більш схожа на стандартні. Але суть в тому, що ти не вчиш там, ну, тому що ти вчиш саме правильно формувати ось такі центроїди, а потім ти робиш, по суті, similarity search серед цих центроїдів, коли ти їх вивчив, і до якого ближче, той клас і правильний. Щось подібне ми навіть у себе в роботі зробили, і це досить непогані результати дає. Тобто навіть якщо там ми маємо 3-2 картинки нові, то все одно ми можемо навчитись створити такий новий клас буквально там за секунду. А можна сказати, як там лос будується? І яка структура цього навчання? Ні. Це не послання на пейпер. Ну, у нас немає лоса. Ну,
Ні, ну я маю на увазі не уважно. Так, да, я розумію. Ні, насправді настільки потрібно це на цей пепер не розбираєш, але... Тобто, взагалі, який там принцип розділення? Там також шукається coefficient similarity, як випадку з пам'яттю, то можна сказати, що ці прототипи – це щось схоже на об'єкти в пам'яті, на кожну row в пам'яті, тільки їх у нас конкретна кількість, скільки в нас класів, стільки в нас буде цих об'єктів. І, по суті, ідея дуже схожа в якому сенсі, то ми також вивчаємо такі ось ці центроїди, такі, можна сказати, ячейки в пам'яті, щоб коли ми отримали новий семпл, ми зробили similarity search і отримали правильний клас. Мені просто цікаво, де саме зберігається потім ці, це, тобто це у нас як, типу, останній леєр, це, типу, скільки там, там, наприклад, перцептрон, і у нього стільки нодів, скільки нам потрібно центроїд, чи як це воно, ну, де якби поміщається, де зберігаються ці центроїди, які ми намагаємось вивчити. Ну, я розумію, що модель вчить саме простір, ну, це як якийсь там енкодер, чи щось таке, вона вчить простір, і ти потім знаєш, що якщо ти, ну, хоча, ні, я кажу, вона потрібна віддавати клас. Ну, чесно, я не що, знаю. Що, я це, так. Да, а діло, що це, коли ми нові якісь інстанси, да, хочемо до якогось класу будемо наші, так? І в даному випадку метадата – це якась векторна репрезентація цього нового інстансу, так? Я ще раз. Метадата – це якась векторна репрезентація того інстансу нового. Так. Це якась так. Репрезентація, так. Яку витащила наша модель, якийсь фічер екстрактор, щось таке. Ось. У них дуже непогані такі результати на цьому шумі-боті, але, в принципі, це чисто так для статистики, бо є ще, до речі, Memory Networks, там схожа ідея. Я її не розбирав, але ідея там дуже схожа в плані того, що ми вчимо нашу модельку, ну, в принципі, також витаскувати фічі з картинки однакових класів дуже схожі. І тому в кінці там робиться також такі similarity, там є зазвичай два фічер-екстрактори, і вони отримують, у них є якісь приклади, тобто екземпли. Тобто, якщо це порівнювати якийсь intuition, то якби у нас був якийсь сет екземплів, ми знаємо, що ось це там кіт, це собака і так далі. І нам дають нову картинку і скажіть, на що це більш схоже з того, що ми маємо. Ми просто дивимося на ці екземпли, що в нас є, і отримуємо. Окей, далі більш цікавіша штука, як на мене, це із цього learning utilization, model agnostic meta learning for fast adaptation of deep network. А от один момент, перерву хочете зробити? Чи не можна говорити? А давай, це загадаю. Так, я теж. Окей. Скорочено, це називається MAML. Ідея, те, що я вже казав, знайти такі параметри, такий сет цих параметрів, які би знаходились дуже поруч з параметрами для якихось конкретних задач. Наприклад, якщо нам потрібно вивчити нашу модель, робити багато різних штук, і ми хочемо знайти такі параметри, які максимально їх генералізують, і потім для того, щоб ми виконували добре одну якусь конкретну функцію, ми робимо там буквально 1-2 gradient steps, і ми вже отримуємо модель, яка класно перформує. Думаю, покажу приклад. Власне, це 0 gradient step, це модель, яка навчена як от мета-модель, а вона просто ходить. А потім ми робимо їй буквально 1 gradient step, щоб вона робила назад, і вона вже може бігти назад, і робимо 1 gradient step, то вона вже може бігти вперед. Те ж саме приблизно на цій штуці. Тобто це 0 gradient step, це коли ми тільки її мета навчили, не давали ніякої конкретної задачі. Верніше, сам процес навчання відбувається таким чином, ми даємо дуже багато задач от в одній ітерації, і ми спочатку навчаємось для кожної задачі по черзі, і потім, відповідно з того, які ваги ми вивчили, ми оновлюємо наші основні ваги, наші метаваги для якби всіх задач зразу. А метаваги також частина моделі виходить? Так, тобто, умовно кажучи, у нас є якісь ваги моделі.
ми семплюємо якісь наші таски і навчаємося в них просто через якийсь градієнт десент. Ми кожну таску окремо навчаємо просто. Так, кожну таску навчаємо окремо, але от ці ваги ми якби тут зберігаємо, копіюємо, ми їх поки не змінюємо. І... Так, а які ваги? У нас типу кожна модель окремо навчається, але її костяк типу одинаковий і цей костяк ми якраз і зберігаємо, так? Мовно кажучи, що костяк у нас на початку от, ітерації він зберігся, від якій у нас ініціація була. Потім ми взяли першу задачу, почали з нею навчатися з тої ініціалізації, яка в нас була. Навчилися до, ну, до якогось там значення. Переходимо до наступної задачі, беремо той же кістяк, теж трохи на ньому навчилися, і наступної задачі, і так там скільки задач ми взяли. Послідовно, так? Так, послідовно. І от після кожної задачі ми отримаємо якийсь результат в вигляді якихось змін до вагів. І потім ми застосовуємо всі ці зміни по вагам, по які в нас були по всім цим там 5-3 задачам, до загальних тих, що ми зберегли на початку ітерації. І оновлюємо якби всю пам'ять. Ну, тобто, всі ці зміни це ми узрідняємо, чи що ми робимо? Так. Щось типу усереднення. Тобто ми сумуємо, і тут є якась взвешена сума всіх змін. Тобто це те саме, що там на мультігіку, наприклад, тренувати, правильно? Ти просто збираєш інфу з всіх відях, а потім. Ну, грубо кажучи, усрідняєш і приміняєш до вагів. Так, да, думаю, що так, да, тільки в цьому різниця те, що в тебе, якщо в мультіпу всі роблять одну і ту ж саму задачу, то тут всі роблять різні задачі. І потім ти якби абсорбуєш весь досвід, який був на різних задачах, якось його генералізуєш, щоб знайти ось такі, ось такі ваги. І? Питання таке, оці задачі, їх потрібно якось руками прописувати, чи вони також якось автогенеруються? Ну, ти сам визначаєш, в принципі, що буде твоєю задачою, тобто це може бути якийсь інший датасет, або там інший ось. Ця модель називається Model Agnostic, бо ти можеш передати, ну, сама суть цього пейперу в тому, щоб саме такий сетап навчання поставити. Яка в тебе модель, що вона робить, що вона там приймає на output і на input, неважливо. Головне, щоб вона була тренована через звичайні там оптимізаційні алгоритми, типу SGD. Uh-huh. Якщо вона може так робити, то її можна запихнути в цей алгоритм металіорингу і навчити її будь-що. Тобто ці задачі, так, да, в принципі, ти повинен їх окремо розділяти, ну сам, ти повинен сам розуміти, що це одна задача, це інша, це третя. Окей, тут є ще відоси. Коротше, блін, не знаю, суть в чому. Є два павуки. Зелений і чорний. Зелений – це модель, яку ми тренували попередньо, вона має більше кінцівок. А червоний – це металіорінг модель, яка навчається от прямо зараз. І спочатку червоний, зелений виносив, а от під кінець навчання, він, не дивлячись на те, що в нього мало кінцівок, він навчився, як його, ну, як... Ось це початок навчання, зелений його просто на ізі викидав зі сцени. Представляє її, що А от в кінці навчання він вже такий сам взяв його випхав. Хоча в нього є якби, ну, слабкості, в нього менше кінцівок, він менше там стоїть, але він навчався саме, він навчається саме через металіорених. Зелений павук, він навчений стабільно, теж в таких RL environment, він типу як чемпіон сцени, можна сказати. Коротко. Там не було сказано, скільки їм треба було так махатися, щоб він навчився? Ні. Жаль. Ну це OpenAI, тому я думаю, що там типу 900 GPU, 10 DIV. А по-цікаво, такий, цей підхід можна використовувати, якщо в тебе там не OpenAI, а по обчислюванню? Трохи не можна. Зараз я покажу. Тупо хочеш навчитись полковому махатися, так це робимо. Ну, я б металіорний залітець. Цей пепер від OpenAI, але його може використовувати навіть не OpenAI. Він дуже легкий. Це, по суті, той же самий мамо, який був, але вони його тут трішки оптимізували. Тобто, насправді він дуже простий, тільки вони оновлюють після кожної задачі основні ваги. Тобто, вся різниця в тому, що в попередньому сетапі ми спочатку робили всі задачі оновлювали, а тепер ми після кожної задачі робимо трошки оновлення до вагів. І це вже дає дуже гарні результати порівняно з цим. І цю штуку може хтось бачить на сайті OpenAI. Тобто ти малюєш в медіа? Ну, в принципі, якщо я можу прямо зараз це відкрити.
треба закрити, напевно, частку треба. Ні, я... Можу правду не добре дочити. Я можу ще на ноуті своєму відкрити і підключити. Ребят, якщо хтось хоче щось їсти, то беріть, я ще даремно купляв. Ми тебе з собою спакуємо додому, маємо. Ручок заверні. Короче, ця штука працює прямо в браузері. Це JavaScript імплементація. Ми можемо намалювати тут будь-які там символ. Ну, наскільки я можу. Щоб не то. Ну, суть в тому, що я зараз можу... А, ти можеш намалювати самостійно свої символи? Так, я можу намалювати будь-які символи. Ну, щоб зробити, щоб воно не заважало. Столик. Ні, він не дуже зручний, щоб ми рішали. Ну, тобто... Напиши 1, 2, 3. Стілець можна запропонувати. А, так, до речі, цей стілець мені вже так. Ну, будь-яку штуку насправді можемо намалювати, зато це ми задали три класи. Ця модель ніколи цю штуку не бачила. І якщо я зараз намалюю, хоч там якось, може, криво. Це окей, так. Ну, це таке саме. Ну, так, прикольно, до речі. А намалюй трійку з круглими. А, хто сказав? О. 99, от так, от хейтери. Mm-hmm. Блін, офігенна штука. Коротше, ця штука працює от прямо в браузері. Да. Так, поясни, вона, це типу, вона ж якась, типу, протрейн? Ну так, це протрейн ваги, і вони тримають. Ага. Окей. З одної one-shot learning, виходить, правильно? Так, да, так, да, це, по суті, one-shot learning, і тут навіть є код на байторчі, всі ці штуки, які влазять, от, є, все, це вся модель. Там такий скасан similarity стоїть. Сорі за спойлер. Ну тут насправді датасет ж можна величезний просто було зробити. На так нас китайський. Ні, тут в тому, що це. Я не думаю, що насправді тут є що перетерміти. Я думаю, що. Я думаю, що воно це робить прямо зараз. Тобто. Притрейни прямо зараз? Я думаю, що там немає сенсу зробити. Та ні. Ну, може, щось. Ну я не знаю. Ні, я думаю, що притрейн, а яка суть тоді? Так чого б не зробити притрейн? Всього. Ну, таска більш-менш один. Ні, стоп, як воно може робити притрейн? У нас тільки три картинки. Не треба картинки притрейн. Ну, так ні, ідея ж в тому, що ми зараз зробили три класи, юзаємо притрейн ваги. Ну, ідея ж, так, ідея ж в тому, що в нього вже є, ну так, ну, ваги в притрейн. В нього є ініціалізація, з якої він може далі будь-яку таску робити. Так, я згоден. Ну, притрейн він не дасть. Це не той притрейн, що мається на увазі там катастрофер, хоча це схоже. Тобто ти хочеш сказати, ні, ну, звичайно, так. Ми таку самі вибрали. Там же в Transfer Learning у нас, як правило, датасети заточені під якусь конкретну таску. Так. Ну, в сенсі, от ImageNet і всяке таке. А тут прям загальний метод для створення питрейнерів для будь-якого таску. І це VRL, типу, так само, так? Так, тобто VRL, бо там ті ж самі ці штуки, які були. Ось тут, оце все на цьому Reptile також є його реалізації, оцих цих агентів і так далі. Бо, ну, це така ж модул-агностик штука. Тобто ти можеш сюди запихнути будь-яку модулу, яка може по SGD чи по чомусь оптимізуватися, і все. Це воно просто дає ідею, саму ідею, як тобі її навчати. От, і, ну, як симпувати таски. В принципі, це все. Є тут такий список лінків, бо є ще купа статей, і насправді кожна з цих статей, що були, можна прямо розбирати годинами, і тому це був такий як short introduction в цю сферу, щоб, в принципі, було якесь там уявлення чи зацікавити, може когось копати в цю ідею, бо ніби звучить, що це може бути досить цікаво. І розповісти нам.
Ну, може хтось з нас теж розбереться. Не тільки Артем розказує, то це й буде. Так, власне, тут, коротше, купа лінок тут є, і не тільки ці статті, що були, ну, я скину все це. Я бачиш, хочемо купити. Мені дуже подобається стаття, я не читав, але мені подобається назва. Це насправді дуже важливо. В Фейсбуку побачив. Це Жизана. Назва це дуже важливо. Learning to learn by gradient descent, by gradient descent. Я вчора з Вовою рофлив над тим постом в Фейсбуці. Яким? Тому що він виставив, мені дуже сподобалась назва, я лайкнув. Але не читав. А він, виявляється, він так і думав, що він виставить, типу, і так ніхто читати не буде. Я прочитав. Ну все, да. Все, все. Але я знаю дуже цікаву історію. Да. До цього пейперу, типу, learning how to learn.